Всем привет! Вы на канале Лесной. В этом видео мы будем обустраивать землянку. Погнали! Така у нас лента, будемо зараз проводити свят у нас як там, в землянці. Так що погнали. Так. На цілу землянку можна хватити. Здесь теж хватить. Так? Всех свет. Сделай би тут щось таке, знаєш, то треба буде. Треба більшу руку понакручувати. Раз. О! Нова ця технологія. Как раз кот. Спать. Ну вот сделали уже свет, провели. Значит делаем полки. Ты что, да? Да. Или вешал. Ну как-то вот так. Вот он, красиво. Сейчас идем делать будем вешалки. Короче, очки. Побачь. Такие нужно вырезать на пару штук. Работаем. Да. Короче, стык нас все вешало получилось. Да вон, не спевай. Давай, сначала. Короче, у нас получилось стык вешалок нарезать. Прикручиваем. Ходи. Смотри, о, тут файно залегло. Давай. Хорошо, вот я колочек прям сюда. Держи, ну то. О, все. Снимаешь? Ай, расколол. А не, расколол. Так, следующий. Надо дым выходить. Заходись. Ё-моё, Тарик, Короче, будем делать... пол. Короче, будем делать... полку. Короче, будем делать полку. Полочку. Конечно, я. Подожди. Що ти липиш сам? Ти все, давай, що там стріла чи що? Чуть-чуть утопи, щоб полка не такого, а щоб чуть-чуть, щоб наоборот стояла. Або рівно. А не зараз до такого. Все не спада. Да? Да, все, давай. Десь там кудись будеш. Ну, тріщина пойде, правда? Просвали, дай просверлу. Ви це. Але якщо Ой. пойде тріщина, то... Пойде. Ну не должно. Не випадає. Є тріщина. Що нормально, ну і краще. Має
що він ще усилював протягом. Чи він сюди має ложити 5 кг золота? Щоб ти не переламав. Лесная братва. Ей. Зараз будемо встановлювати порога. Треба розчистити тут площадку. А то замерзає. Так, дрова несуть. А ти що, якась шурупа дав? Ей. І пішов, дивися. Оце буде наш порог такий. Може совчика обрубати? Ну, ти що впала землянка? О, сокира треба. Не, треба подрубати трохи. Та ну розійдеться зараз. Вон, було. Звісно, кривувато. А ну. Порог. Чи це далеко, ні? Прибирать буде. Прибирати. Помалу все. Так. Поскладати треба. Продукти, всяка цибулька. Компост, там вода. Що, закинемо? Давай. Давай на дворі. На дворі йди. Що, постав Та ні, камеру? поки ні, поки ні. Подожди, знімай. Зараз буде взрив, мені ще стрьомно. Будемо замка, коротше, ставити, бо все пропадають вещі вже. Треба, не хочуть по-доброму, мусимо йти на плохі віри поступці. Славник. Добре, йде. Конкретно.
поки не забираємо, але типа не буде тягуватися. Так, ти не бачиш, що я дивину? Що, встановлюємо? Оп. Хтось там кричить. Де? Що валим лучше? Йдемо сюди. Якесь существо нявкає, непонятно. Ну давай-ка тручка візьмемо, може що? Ну, если вам понравилось это видео, как мы обустроили землянку, прибрали там, навели порядки, то пишите комментарии, ставьте лайки. Всем пока!